Якщо ви вдруг загубилися і не знаєте, де ви знаходитеся, ідіть на пляж, і ви зразу зрозумієте, що ви в Чехії, якщо побачите людей, які перевдягаються одразу на пляжі. Тому що тут все нормально, і не потрібен ніякий нудистський пляж, просто берете і перевдягаєтеся на пляжі, і без різниці, що тут діти, дорослі, недорослі. Ну, взагалі тут приїхали на озеро Лгота, величеньке таке озерце, багато тут пляжів, є різні пляжі, в різну ціну коштує вхід, а до речі, на цей нудійський вхід через цей пляж саме, незрозуміло, да? О, там є поруч від нас нудійський пляж, он, жіночка заходить голі, мужички заходять голі, всі голі ходять там. От, цей пляж коштує 80 крон за людину, а там є пляж 50 крон за людину. Це той випадок, коли однакові пляжі, і люди йдуть там, де дорожче, тому що думають, що там краще, а насправді пляжі однакові. Ну, там людей менше, можливо, там піску менше, не знаю. А мені здається, там взагалі безкоштовно. Можливо, там нема де машину паркувати. Паркінг за машину коштує 100 крон. Ну і так, насолоджуємося останніми днями сонця влітку. Тут є туалети, є де поїсти, є педалборди, люди беруть свої надувні агрегати, як їх обізвати, надувні матраци, кола надувні також, діти болтаються, багато людей, ну і прикольно. Мені здається, тут людей завжди багато насправді. Але так непогано. Озеро. Більше в Чехії водойомів, де поплавати, не так багато. Тому люди скупчуються в тих місцях, де хоч можна хоч трошки поплавати. Ну, як тобі тут? Лягушатник. Ми приїхали, було багато людей, а зараз стало ще більше. І лягають в 10 сантиметрах від тебе. Да, наприклад, ось тут поруч. Ну, це ще навіть не 10 сантиметрів, так? Да? Трошки більше. А там, так, да, є прям плотненько. Плотненько уселись. Дітей багато. Всі плюхкаються, бігають. Ну, трошки відпочили і все. Хватить. А людей стало ще 5 разів більше. Хватить на це літо.